Департамент міського господарства замовив розробку робочого проєкту з капітального ремонту житлового будинку у Хуторському провулку. За ремонтні роботи підрядник отримує 50 тисяч гривень з міського бюджету. Про це стало відомо із системи публічних закупівель «Прозоро». Замовником робіт виступила компанія «Конструкторське бюро 770», яка до кінця поточного року повинна надати документацію щодо відновлення будинку. Нагадаю, у квітні внаслідок вибуху газу у квартирі в Хуторському провулку спалахнула пожежа. Вогонь охопив близько 50 квадратних метрів. Вибух стався на другому поверсі будівлі, він пошкодив частину опорної стіни та сходи між поверхами. Тоді рятувальники встигли евакуювати 15 мешканців. Власник квартири, в якій стався витік газу, помер у лікарні. 11 людей, що у результаті інциденту залишилися без житла, планували відселити.